Боротися з тіньовим ринком підакцизних товарів дедалі важче, адже порушники щоразу вигадують нові способи нелегальної торгівлі. Працівники податкової служби не в змозі відстежити усіх звісних ухилянтів. Відтак, боротись з нелегальним продажем підакцизних товарів закликають волонтерів та кожного свідомого українця. З початку року 5% з роздрібного продажу підакцизних товарів надходять до місцевих бюджетів. Наприклад, купуючи півлітрову пляшку горілки, покупець наповнює міську казну приблизно на 3 гривні. На сьогоднішній день це є другий по величині податок, який наповнює міський бюджет після податку з доходів фізичних осіб. І якщо на початку року ми планували, що його надходження буде десь приблизно 48 мільйонів, то станом вже на сьогоднішній день ми бачимо, що ці надходження будуть, звичайно, що вищі. І на останній сесії ми навіть уточнили бюджет, ми передбачаємо, що це буде майже 64 мільйони. Ця сума була б ще більшою, якби вдалося легалізувати тіньовий продаж алкогольних та тютюнових виробів. У липні до підакцизних товарів віднесли також пиво, але багато підприємців відмовились купувати ліцензію та касовий апарат і продовжують торгувати незаконно. По місту, як би там не було, продовжується, скажімо так, стара традиція приватних підприємців, навіть і юридичних деяких осіб, які намагаються не показувати відповідний обсяг реалізації підакцизних товарів через відповідний касовий апарат. Контролювати законність продажу підакцизних товарів – завдання податкової служби. Але порушень багато, працівників не вистачає, тож не справляються. Трудоємкий процес. Людей небагато, а фактів багато. Всіх зараз не викорінеш, але ми намагаємося це робити. Ми цю проблему знаємо, над нею працюємо. Допомогти проконтролювати дотримання підприємцями норм законів закликають громадські організації, волонтерів та журналістів. У Тернополі вже оголосили безстрокову акцію «Виданий чек – гроші громаді». Активісти проводитимуть рейди у магазинах, щоб виявити недобросовісних підприємців. Підтримати акцію легко. Купуючи підакцизний товар, вимагайте розрахунковий чек. Законослухняним підприємцям з їхньої згоди буде кріпитися така табличка з дозволу власника закладу, чи це буде заклад громадського харчування, чи торгова точка, буде кріпитися така табличка. Періодично правомірність знаходження такої таблички в закладі буде контролюватися рейдами. Ми плануємо спільними рейдами разом із журналістами. Пильний контроль влади та громадськості, безумовно, дасть помітні результати. Але чи зупинить злісних підприємців навіть найсуворіший судовий вирок? А це штраф у розмірі 17 тисяч гривень.